Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних «ой». Вчора на Росії було доволі таке яскраво, і ввечері спалахнула просто неймовірно величезна пожежа, власне, у Москві. Якісь негаразди, як бачимо по відео, спіткають росіян, і от попередньо це спалахнув завод з виробництва штучного каменю на доволі таки чималій площі. Попередньо було відомо, що охоплено вогнем 2500 квадратних метрів будівлі, і навіть стався обвал покрівлі. І от що тут цікаво, знову ж таки, соцмережі, телеграм-канали пишуть про одну будівлю і кажуть, що це насправді такий завод з виробництва штучного каменю. А от сама прокуратура Москви має дещо іншу версію і кажуть, що, по-перше, вони контролюють все, що там відбувалося, ми бачимо, як вони контролюють. А по-друге, кажуть, що насправді у прокуратурі стверджують, що у вогні нічого іншого, як просто адміністративна триповерхова будівля. Але от насправді знаємо вже, і навіть є вулиця, де розташоване це підприємство, на вулиці Буракова у Москві. І от спалахнув нічого іншого, як завод з виробництва штучного каменю. Дуже, насправді, була така серйозна пожежа. Ми з вами бачимо, і росіяни почали там застосовувати все, що можуть для того, аби її, скажімо так, приборкати. І от відомо, що для гасіння полум'я на місці події навіть пригнали авіацію Московського авіаційного центру. Кажуть, що було залучено інших 120 спеціалістів, 35 одиниць техніки. І от близько три вертольота Мі-26 скидали воду на оцей завод, як ми з вами бачимо. І от скинули 235 тонн води за 33 заходи. І от станом на ранок відомо, що нібито пожежу приборкали, принаймні локалізувати її вдалося якраз на от такій доволі величезній відстані, але бачимо на доволі величезній площі. Але бачимо, що дійсно вогонь охопив чималу площу, і от росіяни не могли відразу приборкати так це полум'я. Що стало причиною такого спалаху, такої величезної пожежі, наразі невідомо. Ну і навряд, знову ж таки, у прокуратурі Москви скажуть правду, що там відбулося на цьому підприємстві, якщо от офіційна інформація їхня про те, що це всього лиш адміністративна триповерхова будівля. Чомусь росіяни бояться говорити про те, що у них спалахують якісь заводи, підприємства з невідомих то причин, але тим не менш бачимо, що воно горіло яскраво, горіло дуже сильно. І от про постраждалих, до речі, нічого не йшлося, не повідомляли про це абсолютно ні російські медіа, ні російські телеграм-канали, ні офіційні їхні якісь джерела інформації. Тож бачимо, що насправді то в Москві продовжує, скажімо так, вирувати якісь незгоди, як не безпілотники до них долітають, так ж самі ж росіяни підпалюють свої якісь величезні підприємства. Ну, в Москві точно буде сьогодні палати, якщо не буквально, то метафорично через заяву Девіда Кемерона, міністра закордонних справ Великої Британії, який заявив в інтерв'ю Reuters про те, що Україна має право бити британським озброєнням, наданим українським збройним силам, по цілях на Росії, на території Росії. А насправді заява, можна її навіть сенсаційною назвати, резонансна, тому що раніше жодна велика країна, така військова потуга, яка допомагає Україні, я маю на увазі такі країни, як Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Німеччина, Франція, тобто ключові європейські там і країни інших континентів, не заявляли, не публічно не підтверджували того, що дозволили вони Україні наносити от таких от ударів, ну, скажімо, ракетами Storm Shadow чи іншим західним озброєнням, далекобійним і високоточним. Девід Кемерон зробив таку заяву в контексті того, коли окреслював, як далі Велика Британія буде Україні допомагати, в яких обсягах, і, зокрема, назвав суму у приблизно майже 4 мільярди фунтів стерлінгів на рік, якщо бути точним, 3 мільярди 750 мільйонів фунтів стерлінгів щорічної військової допомоги для України, яку Британія передбачає надавати стільки, скільки буде потрібно, тобто на довготривалий термін, не на один рік, але і на наступні декілька років. І при цьому Девід Кемерон якраз і заявив, що Україна має право використовувати цю надану зброю так, як вважає за потрібне абсолютно. І якщо йдеться про нанесення ударів по цілях на території Росії, то таке рішення мають приймати в Києві, а не в Лондоні. Саме там, саме в Україні мають вирішувати, як саме таку зброю надану вже безпосередньо в користування
Збройних сил України, Сил оборони будуть українці використовувати. Пряма мова Кемерона звучить так: Україна має таке право, так само як Росія завдає ударів всередині України. Ви можете цілком зрозуміти, чому українці відчувають потребу переконатися, що можуть себе захистити. Тож ми будемо надавати це озброєння, допомогу на суму більше як 3 мільярди фунтів стерлінгів щороку. Стільки, скільки буде потрібно. Ми просто вичерпали все, що могли щодо надання обладнання, і дещо із того обладнання, яке передано, вже фактично перебуває в Україні. З останніх, мається на увазі, пакетів допомоги. Ну, а як Україна буде це використовувати, це вже, так би мовити, їхня справа.